Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги смерті, кров на порох стерти, перебити. Іде на Київ Муравйов. 29 января – день, когда вся Украина чтит память героев, которые защищали первую независимость нашей страны. Бой под Крутами – это не просто эпизод вооруженного противостояния между УНР и большевиками. Это легенда и один из символов украинской революции. Событие, которое произошло в 130 километрах от Киева, на 4 дня приостановило движение советских войск в направлении нашей столицы. Выигранное время позволило украинским дипломатам подписать Брестский мирный договор, который на международной арене признал Украину независимой страной. Отряд из курсантов, студентов, воинов Куреня Смерти и Черниговского свободного казачества сожег в неравном бою с многотысячной армией Михаила Муравьева, который отдал приказ не жалеть никого и выступать на Киев. Головні сили Муравьева до напрямку Бахмач-Київ. Вместе с тем, бой под Крутами – одна из самых загадочных страниц истории Украины прошлого века. Главным информационным источником служат воспоминания людей, ведь осталось очень мало документов, которые точно могут сказать о численности войск, ходе событий и количестве потерь. Поэтому вокруг легендарной битвы осталось столько тайн, что способствует зарождению новых мифов и легенд. Ну, це як з будь-якою подією історичною. Є дві причини, чому у нас неправильні дані і чому створюється такий ореол міфічності і незрозумілості. Да? Перше, це те, що не було достатньо задокументовано ці події. Це відбувалося в час, коли Центральна Рада відступала з Києва, і всі документи під час вже захоплення більшовиками міста були знищені. І друга причина, що з боку більшовицької влади, з боку Центральної Ради відбувалася політична боротьба. В політичній боротьбі завжди використовуються такі події, як пропагандистські кроки. Вымысел о том, что под Крутами не было украинского войска, а станцию защищали лишь студенты, первым распространил Дмитрий Дорошенко в 1921 году в своем очерке «Памяти павших под Крутами». На самом деле станцию защищали 250 курсантов 1-й украинской военной школы имени Богдана Хмельницкого, 114 или 130 добровольцев 1-й сотни Куреня студентов сечевых стрельцов, ученики гидротехнической школы, ученики врачебной школы, 60 воинов Куреня Смерти, 80 бойцов Черниговского вольного казачества и кавалерийский отряд. В результате можно насчитать до 600 человек. Головні сили складали, власне, курсанти, юнкера, по-українськи називали їх юнаки, так, школи імені Богдана Хмельницького. А їм допомагали вояки цього самого студентського куреня. Воспоминания стали главной зацепкой историков на пути к правде. Например, Михайло Михайлик писал: «Все перемішалося. Стріляли один одного, облилися кров'ю багнети, але в десятеро більше ворогів перемогли. Почався швидкий, вже неорганізований відступ до потягів, а більшовики з криком «Ура!» кинулися до станції, яку охороняли 50 студентів, переважно ті, що не вміли стріляти». Спартанці – це певний образ, як і слово «герой» – це теж певний образ. Герой теж з грецької міфології походить, це напівбог, напівлюдина. Тобто ми використовуємо в культурі певні образи. Без цього ми не можемо зрозуміти події. А образи, зазвичай, йдуть в порівнянні чогось, що нам відомо. Тому в цьому сенсі там, я би, наприклад, більше використовував там, героїв, козаків Берестечка, які там, відступ всього війська захищали і, власне, там загинули. Примечательно, что даже фотодокументы с похорон защитников неправдивы. Как оказалось, эти снимки сделаны 10 марта, и это похороны жертв большевистского террора. Но, как и везде, любую ошибку можно объяснить. Самі ці документи вже були, фотодокументи вже були підписані як світлини з похорон героїв Крут. Тобто їх вже в 18-му році вже атрибутували неправильно, коли підписували. Вже сучасні історики розібралися в цьому, що це була помилка вже в тих часописах, де це публікувалося. В даному разі це не було ніяка підтасовка, це просто злилася в уяві людей, декілька подій злилися в один образ. І тому воно потім вже пішло гуляти. Чтобы не забывать свою историю и тех молодых людей, которые защищали нашу первую независимость, в библиотеке Грушевского ежегодно проводят лекции, посвященные памятной дате. Здесь историки рассказывают молодому поколению об украинских спартанцах более подробно, стараясь не искажать факты.
Раніше ми, звісно, проводили лекції. Ми запрошували от, бібліотеку Грушевського і Володимира Чумака. Це дійсно чудовий просто історик. І нашого колегу Володимира Полторака. І ми постійно розказували молоді. І, до речі, хочу наголосити на тому, що у нас постійно були аншлаги, тому що ця тема дійсно вона цікава. І, на жаль, до сих пір є моменти, які до сих пір історики вивчають. Бой под Крутами показал и доказал, что, несмотря ни на что, украинцы готовы бороться за свою независимость. И что особенно актуально сегодня – целостность и неделимость. Кристина Черновалова, Константин Нищерет, телеканал «Репортер».